Привіт всім! Я Оля Полякова і подарувала свій ангельський голос Смайлі у новій анімаційній пригоді Emoji Movie. Запрошую всіх у кінотеатри 17 серпня. Побачимось, буде весело! У серпні знайомтеся. Емочі, дай 5. А дай на 5, пацанам! Теробайтка. Я знаю короткий шлях. Хеник. І Ковалок. Невже руки помити? Emoji Movie.